коли настає кінцевий термін перереєстрації Московського патріархату в Україні? Отже, відповідно до закону, а він був опублікований 26 грудня, до 26 січня йшов той місяць, коли було для центрального органу виконавчої влади, який займається питаннями релігії, тобто на сьогодні це Міністерство культури, наш департамент у справах релігії та національності, було провести відповідну експертизу, яка має встановити, які релігійні організації підпадають під дію цього закону. Отже, відповідно, з 26 січня, місяць після цього, починається відлік всіх інших процесів. Саме 26 січня на сайті Міністерства культури, на сайті урядового кур'єру було опубліковані результати експертизи. І таким чином 26 січня плюс 3 місяці дається для всіх інших релігійних організацій, окрім громад, щоб вони прийняли відповідне рішення про зміну своєї назви. Тобто 26 січня плюс 3 місяці – це є 26 квітня. Отже, це той термін, коли центр, єпархіальні управління, монастирі, духовні навчальні заклади, місії і братства мають змінити і відповідно внести зміни ці до своїх статутних документів. А для всіх інших релігійних організацій, ну, в першу чергу громад, це є ще плюс 6 місяців. Бо ми розуміємо, що таких релігійних організацій першого типу, умовно кажучи, вищого порядку, як ми їх інколи називаємо, все інше, крім релігійних громад, таких релігійних організацій є приблизно 300-320 в Українській Православній Церкві Московського Патріархату. Натомість релігійних громад на сьогодні близько 12 тисяч. І зробити це в 3 місяці – це неможливо, тому для них визначений набагато довший термін – 9 місяців із 26 січня. Ми сподіваємося, що в нас законослухняні громадяни є, і вони відповідно внесуть усі свої статутні документи, відповідні зміни. І на рівні, і на парафіяльному, тобто на рівні громади, на рівні синоду Української Православної Церкви Московського Патріархату буде прийнято рішення, як церква має яку отримати назву. Після цього, коли приймає синод відповідне рішення, тоді доводиться своїми церковними каналами, спеціальними обіжниками, чи інформаційними листами, чи якимось іншими способами до єпархіальних управлінь, а єпархіальні управління доводять до відома вже усіх громад, благочинь чи деканатів, які є в структурі Української Православної Церкви Московського Патріархату, і вони вже відповідно подають ці зміни до своїх статутів у реєстраційні органи. Такими реєстраційними органами є, коли говорити про організацію цього першого типу, все крім громад, це є центральний орган виконавчої влади, тобто наш департамент. Коли говоримо про громади, це є обласні державні адміністрації, які відповідно до українського законодавства покликані робити всі реєстраційні дії, пов'язані із релігійними громадами. Повторюся, ну, дуже є велике сподівання, що ми живемо в правовій державі, відповідно до дії вже прийнятого закону будуть прийматися відповідні церковні рішення. Що єдине я точно зараз можу сказати, це те, що ми можемо розуміти, якщо не буде прийнято позитивного рішення відповідно в рамках уже цього законодавства, це те, що визначено за законом. А закон визначає, що коли не будуть внесені відповідний термін зміни, то статути цих релігійних організацій втрачають свою чинність у частині свого найменування. Тобто в тій частині статути, які дефініюють саме назву релігійної організації, вони не будуть діяти. Тобто, фактично, це означатиме де-факто, що ті релігійні організації, які не внесуть зміни, вони залишаться без назви. Бо, відповідно, закон називає, що статути втрачають чинність у тій частині, яка визначає назву цих релігійних організацій. Тобто, якщо вони не змінили, то стара назва втрачає чинність. Отже, вони фактично втрачають своє теперішнє найменування.
закон поки що не передбачає, не визначає механізму того, що, як діяти в інших напрямах. До речі, українське законодавство є дуже ліберальне, і воно дає можливість працювати навіть без державної реєстрації релігійним організаціям. Це європейська норма, і в нас є більше тисячі на сьогодні. Це тільки фіксованих тих релігійних організацій, про які ми знаємо. Я думаю, що їх є як мінімум в два рази більше, які ми не можемо зафіксувати, ну, в силу багатьох причин, тих релігійних організацій, які діють без державної реєстрації. Тобто вони і діють де-факто, люди можуть збиратися, відправляти свої духовні якісь потреби, вони можуть якісь богослужіння здійснювати лише в плані інформаційному щодо держави. Тобто наше законодавство не є жодним чином репресивним чи регламентуючим, і кожна релігійна структура, яка не бажає отримати реєстрацію, вона цього може не робити. Наприклад, в радянський період це була проблема для дуже багатьох релігійних організацій, бо тоді було багато, зокрема, протестантських, які не хотіли реєструватися, вони вважали, що це є безбожна влада атеїстична, і тому реєстрація – це є фактично визнання цієї влади, і вони не реєструвалися. Ну, тепер ця норма не просто є можливою, а вона є інкорпорована в тло українського законодавства. Відмова від виконання норми закону – це заганяння себе в глухий кут. Чому ми зараз є свідками того, що Московський патріархат в Україні опинився в дуже скрутній ситуації? Яку я маю на увазі скрутній? Те, що абсолютно більшість громади його не сприймає, не хоче, заперечує. Так, є там у тих від 10 до 18% людей, які, ну, але ж колись Московський патріархат претендував на всю українську громаду. І завдяки нереалістичній, неадекватній позиції, політиці, відмови від розуміння суспільних трендів, він знизив відсоток, якщо візьмемо ще початок 90-х чи кінець 80-х. Формально Московський патріархат стартував в православному середовищі зі 100%, бо іншої альтернативи не було. Кінець 80-х, започаткування автокефальної церкви, вона мала на той час незначні впливи, при тому тільки в західних. Отже, навіть ще початок 90-х, середина 90-х, альтернатива до Московського патріархату була не такою потужною. Це там, мабуть, тоді було 15-20% тих, хто себе пов'язував з автокефальними рухами. То тепер все навпаки помінялось. Тобто ми бачимо за 30 років церква, яка була 100% виразником православної громади, зараз залишилася з 10-15% спільноти. Чому? Бо вона не хоче дивитися правді в очі. Для духовенства цієї церкви важливіше слідування певним директивам, які йдуть з Москви, ніж намагання зрозуміти, що хоче її паства тут, на себе, на місцях. І тому, якщо і далі буде відмова, наприклад, себе правильно означити, себе правильно назвати відповідно до тієї ситуації, в яку сама себе церква поставила, бо всі прекрасно розуміють, і це, ну, я не знаю, для кого ця пропаганда, що ми є, власне, українська церква, в нас нічого не пов'язує з Москвою, всі прекрасно розуміють, що це не так. Так от, якщо церква відмовиться виконати це об'єктивне рішення закону, то вона ще більше себе буде заганяти. Вона собі, і відсоток буде і далі її зменшуватись. А те, що це є церква, яка перебуває у повному адміністративному підпорядкуванні Московського патріархату, доводити, ну, дуже легко. Тут є і положення статуту УПЦ самої, що через російську церкву вона пов'язана із цим православним світом. Тобто, якби це була незалежна церква, ні в одному статуті помісної автокефальної церкви не сказано, що вона через якусь іншу церкву пов'язана з світовим православ'ям. В статуті помісної української церкви сказано, що вона сама будує стосунки з усіма іншими помісними православними церквами. Не через Константинопіль, не через Москву, не через там польську церкву, а вона сама є таким самим рівним партнером, як болгарська, румунська, чехословацька, антіохійська чи будь-яка інша церква. Для
церкви Московського патріархату в Україні, все це відбувається через Московський патріархат. Тобто це є кіріархальна церква для Московської церкви в Україні. І це з одного боку. З іншого боку є глава 10 статуту самої Російської церкви, де є 7 обмежень самостійності УПЦ, яка є в Україні. Там їх можна чітко відстежити. Крім того, митрополит Онуфрій бере участь у роботі головних органів Синоду Російської церкви і ще один інший архієрей, зараз два архієреї. Тому є повна інтегрованість УПЦ Московського патріархату в діяльність Російської церкви. Це громада прекрасно бачить. І які би там не були такі чисто спекулятивні, маніпулятивні технології цього заперечення, я думаю, що рівень свідомості і освіченості української громади є такий, що ним, принаймні для абсолютної більшості, вже маніпулювати не є можливо.